Мої вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити уже за мить. Ми починаємо. Весняний призов. Скільки коштів витратять на його проведення та чи забезпечені українські призовники всім необхідним? Президент підписав закон про реформу у сфері паркування. Як зміниться власне паркування у столиці і чи покращиться? 4G вже в Україні. Які міста першими отримали доступ до зв'язку нового покоління? Про це підемо за лічені хвилини, а просто зараз найсвіжіша добірка інформації у студії. Мій колега Олекса Кіпкало. Олексо, вітаю. Тобі слово. Дякую тобі, Владу. Розпочнемо ми з антикорупційників. Генеральний прокурор Юрій Луценко просить кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів розглянути питання про зняття Назара Холодницького з посади заступника генпрокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це Луценко повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, дисциплінарні скарги на Холодницького за підписами генпрокурора та директора НАБУ Артема Ситника направлено у рамках кримінального провадження, яке розслідується спільною групою ГПУ та НАБУ за здобутими в ході слідства фактами. Своєю чергою Назар Холодницький заявив, що у перший день призначення у 2016 році написав заяву про звільнення, аби показати, він за посаду не тримається. До війни з Росією велике перемир'я, погоджене тристоронньою контактною групою, яке мало початися сьогодні, а з опівночі так і не настало. Окупанти на Донецькому напрямку вже здійснили 6 обстрілів українських позицій. Минулої ж доби через масивні обстріли з боку російсько-окупаційних військ на Донбасі двоє захисників України були поранені, ще один отримав бойове травмування. Кілька разів наші військові вимушено відкривали вогонь у відповідь. Загалом бойовики здійснили вчора 57 обстрілів по українських позиціях. На Луганському напрямку ворог застосував великокаліберні кулемети по оборонцях Луганського, а також вів вогонь в районі Залізного з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку окупанти вчора здійснили по оборонних укріпленнях Збройних сил України 55 обстрілів. Найбільша активність окупантів російсько-окупаційних військ, які неодноразово застосовували гранатомети різних систем, озброєння БМП, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, спостерігалися поблизу Водяного, Авдіївки, Талаківки, Павлополя, Гнутового, Мар'їнки, Широкіного, Новотроїцького та Верхньоторецького. Також під обстрілами противника опинилися наші опорні пункти в районі населених пунктів Лебединське, Кам'янка, Піщовик, Опитне та Шахта Бутівка. Хоча раніше була домовленість про перемир'я до Великодня. І сьогодні в Україні стартували тотальні перевірки торговельно-розважальних центрів на дотримання правил пожежної безпеки. Передусім перевіряють справність пожежної сигналізації, системи димовидалення та роботу персоналу у надзвичайній ситуації. Ще зночі за однією з таких перевірок у столиці стежила журналістка СТН Ольга Киселевич. Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. За легендою, загоряння сталося у кінотеатрі. Надзвичайники вирішили відтворити ситуацію максимально наближену до трагічних подій у Кемерові, аби перевірити реакцію працівників закладу та послідовність їх дій під час екстреної евакуації. Сработка датчика, отметка плюс 12, кінотеатр, 6-й блок, напротив кінозала номер 2. З контрольного пункту інформацію миттєво передають працівникам кінотеатру, аби ті допомогли відвідувачам безпечно та швидко покинути залу. При евакуації ми заходимо в зал, говоримо посетителям, що евакуація, вони слышат в залах, приостанавливается кінотеатр, фільм повністю, відключається система, включається світ. Ми просимо спокійно, без паніки, покидати через авака виходи зали. Ми виходимо, ми проводимо їх. У екстрених ситуаціях миттєво автоматично вимикаються ескалатори та ліфти. Спрацьовує протипожежна система, яка також автоматично передає інформацію на лінію 101, навіть від звичайного задимлення. До об'єкту автоматично прибуває, автоматично направляється 18 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Це 8 одиниць основної техніки і 10 одиниць допоміжної техніки. Далі перевіряємо крамниці на наявність пожежної сигналізації та систем гасіння. Пожежним стволом, пожежними рукавами,
двома вогнегасниками порошковими 6-літровими. До речі, на кожному вогнегаснику є інструкція щодо його використання. Кульмінаційним пунктом інспекції стала пожежа на парковці. Якщо у кінотеатрі для того, щоб спрацювала сигналізація, використали спеціальний дим, то на паркінгу розклали справжнє багаття. За 10 хвилин пожежу ліквідували. Перший етап інспекції торгово-розважальний центр пройшов добре. Та повна ретельна перевірка будівлі триватиме до 10 днів. І якщо виявлять кричущі порушення, то максимальним штрафом у 170 гривень ТРЦ не відбудеться. Якщо тільки у ході перевірки будуть виявлені недоліки, які суттєво впливають на забезпечення безпеки громадян, відвідувачів, персоналу і так далі, ми будемо досить принципово підходити до цих питань і ставити, робити клопотання, робити позови до суду стосовно закриття об'єктів, де питання безпеки вирішуються не в повному обсязі. Місто з ДСНС, я переконаний, що впорається з цими завданнями, і ми сподіваємося на свідомість власників торгівельних центрів, на їх відповідальність, тому що тут повинен бути обоюдний рух в напрямку безпеки людей, безпеки киян. З детальним звітом ревізії кожен охочий зможе ознайомитись на сайті ДСНС. Там будуть викладені результати перевірок всіх ТРЦ країни. Ольга Киселевич, Андрій Гегеля, телеканал Київ. У Києві близько 5:30 ранку на вулиці Якуба Колеса вибухнув позашляховик. Після того, як невідомі підпалили Range Rover, його власник намагався самостійно загасити автомобіль водою та снігом. Вибух стався, коли чоловік відкрив капот, йому осколками посікло ноги. Сліди осколків залишилися і на поруч припаркованих авто. Поблизу місця пожежі правоохоронці вилучили залишки запалу для вибухівки. Цими вихідними потерпілий планував продати машину і зняв її з реєстрації. Чоловіка шпиталізували, поліція з'ясовує всі обставини інциденту. Співробітники СБУ викрили 5 анонімних додзвонювачів, які робили неправдиві повідомлення з терористичними погрозами. Зокрема, у Деснянському районі затримали жінку, яка на підпитку мінувала житловий будинок, а троє хуліганів повідомляли про вибухівку в одній із держустанов. Також оперативники встановили, що один із дзвінків про нібито мінування торговельного центру серед міста Києва надійшов із території Росії. Нагадаю, СБУ останнім часом викрило низку спецоперацій російських спецслужб у рамках гібридної війни. Зокрема, щодо різкого зростання випадків телефонного тероризму. Протест проти застосування отруйних газів під столичною прокуратурою влаштували активісти через події, які сталися 24 жовтня у Святошинському суді. Тоді, під час розгляду справи командира добровольчого батальйону ОУН Миколи Коханівського, правоохоронці застосували силу та газ. Активісти вимагають розслідувати дії силовиків та притягнути винних у побутті людей до відповідальності. На знак протесту учасники акції запалили фаєри та згодом передали свої вимоги до прокуратури. На ті реакції, коли людей жорстоко перевищила поліція, службові свої обов'язки, травила в закритому приміщенні невідомим газом і було багато отруєних людей. Про це мало хто знає, але це дійсно так, і зараз ми в цьому розбираємося. Коли людей били стяжками будівельними, руки викручували, коли людям ламали ребра поліція, проти цього, проти поліції, прокуратура ніяк не реагує на звернення таких потерпілих. Застосування газу в закритих приміщеннях, окрім терактів, окрім загрози життю поліцейських, це що? Це стаття 3 Євроконвенція, це прирівнюється до поганого поводження і тортур. Це тортури, саме натуральне. Нас запшикали, закрили в приміщенні і закрили будівлю. Все, звідти не можна було вийти. Тому люди винесли вікна і розтрощили зал. Майже на добу до завтрашнього ранку частково відключили воду у 4 правобережних районах столиці через заміну аварійної запірної арматури на насосній водопровідній станції Крутогірна. Київводоканал опублікував інтерактивну карту бюветів, де люди можуть набрати води, а також запевнив, що в тих місцях, де бюветів немає, чергуватимуть 5 водовозок. І як обходяться люди без води в кранах, поїхав перевірити журналіст СТН Тарас Левченко. Він зараз на зв'язку зі студією. Привіт, Тарасе. Чи забезпечили підвіз води автоцистернами, поки її нема у кранах? Вітаю тебе, Олексо. Ну, власне, ми взялися перевірити, чи справді забезпечили киян водою. Поїхали на першу ліпшу адресу, яку обрали, це тут на вулиці Ломоносова. Як бачите, цистерна з водою стоїть, будь-хто хоче і може прийти, набрати сюди води. Тут є кілька десятків кранів, які стирчать ці цистерни, та, і будь-хто може прийти набрати питної води. Вона абсолютно дієва для побутового вжитку.
Ну, власне, що можна сказати, загалом таких цистерн має бути ще 5 по місту. Вони не просто чергують, вони є, тобто можна прийти і набрати, ми, власне, і собі теж набрали. Щодо бюветів, то кияни теж до них приходять, вірять, що вода найближчим часом все-таки з'явиться. Власне, ось це відключення води – це одне з наймасштабніших відключень води загалом, та, от, в історії, тому що насосну станцію Крутогірну не ремонтували ще з 70-х років минулого століття, от нарешті прийшов час для ремонту, пояснюють нам у Київводоканалі. Що хочу сказати про те, що киянам не варто хвилюватися, адже справді завтра вранці вже має з'явитись вода, бо нині, наприклад, Борщагівка, чи Теремки, чи Нивки взагалі без води. Олексо. А як, Тарас, а як ставляться люди до такого відімкнення і чи знали вони про нього? Олексо, власне, можу сказати, що люди ставляться до відімкнення цілком нормально. Я запитував у них, чи їх попереджали? Люди кажуть, попереджали. Ось, наприклад, на вулиці Ломоносова є оголошення, та, тут написано, що вода вимикається з такої-то такої години, і завтра о 7-й ранку має з'явитися. Тому люди добре до цього ставляться, вони вважають, що ті насосні станції, які є, нехай краще будуть замінені на новіші, сучасніші, і вода з крана буде текти набагато краще. Дякую тобі, Олексо. Тарасе. Тарас Левченко перевірив, як обходяться люди без води у кранах. Ми ж йдемо далі. Сьогодні три оператори мобільного зв'язку запускають 4G у понад 20 містах України. І з цією подією українців уже привітав президент Петро Порошенко у своєму твіттері. За словами глави держави, у розвиток зв'язку четвертого покоління буде вкладено не менше 20 мільярдів гривень. І президент України Петро Порошенко привітав юдеїв України з Песахом, одним із найголовніших юдейських свят. У вітанні глави держави, зокрема, сказано, впродовж століть це свято символізує радість, свободу та звільнення від рабства. Нагадує нам, що тільки вільна людина може бути щасливою. У боротьбі проти російської агресії за суверенітет та незалежність нашої країни ми відстоюємо людську гідність і волю, боремося за ідеали правди і справедливість. Багатогранна діяльність єврейської громади сприяє єдності у всіх громадян України, а наша єдність – запорука миру і процвітання української держави. Тож, хак Песах Самеах. Уже завтра до Києва завітає французька весна. О 20:30 на Софійській площі фестиваля розпочнеться вуличним музичним шоу «Повітря». Тож через перформанс завтра з 19 до 23 години зі змінами курсуватиме громадський транспорт. Так, автобуси номер 24 та 114 їздитимуть за схемою робочого дня через Хрещатик. Шостий тролейбус рухатиметься від Мінського масиву до станції метро Лук'янівська, а тролейбуси номер 16 та 18 від вулиць Щусєва та Сошенко прямуватимуть до повітря Флотського мосту. Рух транспорту на ділянці від вулиці Чорновола і до Майдану Незалежності за їхнім маршрутом буде закрито. Враховуйте ці зміни, плануючи поїздки. Що ж, на цю годину в мене це було останнє повідомлення. Наступний випуск дивіться о 19. Я зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красницькому. Владе, ну, прошу продовжити. Олексо, дякую. Ну, ось головне, щоб весні французькій не завадили не календарні погодні умови. Тому що весні українській, на жаль, завадили і сніг, і дощ, і температурні показники. Будемо сподіватися, що все ж таки потепліше. Ми будемо сподіватися, що 4G теж нічому не завадить. Що ж, більше інформації вже о 19-й. Ми ж будемо розпочинати. Тема у нас важлива. На строкову службу цієї весни планують призвати 563 кияни. Нам такі плани озвучив заступник голови КМДА Дмитро Тавтян. Із зазначеної кількості до Збройних сил України призвуть 358 осіб, до Національної гвардії України – 135 осіб, до Державної прикордонної служби – 40 осіб та до Державної служби спеціального транспорту України – 30 осіб. За словами заступника голови КМДА, явка призовників зараз дуже низька. Разом із нашими гостями ми дізнаємося, яка робота проводиться по виявленню тих, хто ухиляється від призову, чи забезпечені призовники всім необхідним, а також, чи варто залишати строкову службу і як вона впливає на професійність війська. Сьогодні у нас у студії Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Пане Ігоре, доброго вечора. Вітаю вас. Ну, а також заступники військового комісара Київського міського військового комісаріату, підполковники Олексій Юрчук. Пане Олексію, перепрошую, доброго вечора. Пане Олексій, начальник відділу комплектування та призову, та Ігор Слюсаренко, начальник групи по роботі з особовим складом та громадськістю. Мої вітання. Що ж, шановні глядачі,
Користувачі Фейсбуку можете стати учасниками нашого опитування. Заходьте на нашу сторінку телеканал «Київ» і проголосуйте. Запитання ми вирішили сьогодні поставити таке. Чи слід чекати найближчим часом реформування армії? І відповіді – ні, це неможливо робити, поки триває військова агресія Російської Федерації на сході України. Так, це покращить боєздатність війська і нічого не потрібно змінювати. Також можете висловити свої думки, поставити запитання нашим гостям 223-0971, телефон працює, тож долучайтеся. Панове, будемо розпочинати. Ну і насамперед хотілося б дізнатися зараз, які існують правила призову, хто підпадає під ці правила і, власне, хто не може служити у війську. Прошу, будь ласка. Дякую за запитання. По-перше, призов проводиться відповідно до указу президента. В цьому році, відповідно до указу президента, весняний призов буде проводитись в квітні-травні, а осінній призов – в жовтні-листопаді. Підлягають призову на строкову військову службу громадяни України, які не мають права на відстрочку. Відповідно до указу визначено, що громадяни, які досягли 20-річного віку, підлягають призову і до 27-річного віку. Під час весняного призову у нас, відповідно до планового завдання, будуть комплектуватись навчальні центри Збройних сил України, військові частини Національної гвардії. Особливість проведення весняного призову 2018 року – те, що поновлений призов на строкову військову службу до Державних прикордонних військ України. Тобто 40 призивників. В минулому призові цього не було. І якщо на пам'яті, останній раз ми призивали їх під час весняного призову 2016 року. Всі рішення щодо призову, надання відсрочки – визнання придатним або непридатним приймається рішенням районної призивної комісії. Тобто призивники, відповідно, прибувають до призивних дільниць, надають відповідні документи, що підтверджують право на відстрочку, проходять медичну комісію, проходять професійно-психологічний відбір. Якщо він не має права на відстрочку, то він рішенням призивної комісії призивається та направляється на збірний пункт, з якого вже, відповідно до плану відправок, він направляється для проходження строкової військової служби. Ну, про це ще детальніше, звісно, будемо говорити. Наші журналісти спілкувалися сьогодні з киянами, дізнавалися їхньої думки про строкову службу. І є в нас телефонний дзвіночок. Спочатку почуємо думки киян і одразу будемо спілкуватися з глядачем. Увага на екран. Скажу суто по собі, якби мені було 20 років, я би, напевно, пішов. Я будую зараз своє життя, свою кар'єру. І я не розумію, якби я зараз 2 роки взяв і відслужив. Я би, напевно, зіпсував майбутнє своє життя. Наскільки я розумію, по-перше, рудименти ще залишилися з радянських часів, те, що називають дідівщиною. Ну і у нас вважається, що будь-які умови більш-менш належні праці, незалежно, чи це військові, чи це не військові, що це розкіш, а не комфорт, чи те, що називаємо належними умовами. Говорять, що дідовщини вже нет. Ну, а там, ми там не були, не знаємо. Відкупатися від армії не можна, треба просто обеспечити армійці умови хороші, ну, тобто заробітну плату, соответственно, давай выдавать им жилье. Служить, я считаю, должны только по желанию. То есть, может, это контрактная армия все-таки, но если человек не хочет, толку, мне кажется, с него в армии будет мало. Ну що ж, послухаємо глядача. Доброго вечора, прошу, будь ласка. Алло. Так, вітаю вас. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в прямому ефірі. Доброго здоров'я, добрий вечір. Навзаєм, прошу. Хай Бог помагає з наступаючими святами. Святими. Я як військова людина, пенсіонер, правда, в 2014 році прийшов в воєнкомат, попросився, ніхто не взяв. Ну ладно, то таке. Створював Севастопольський військово-морський інститут, коли він був ще на території України. Потім, після того, Тараса Шевченка, Аграрний університет, АМУ, Академія військової збройних сил, школи, ліцеї викладав. Ви знаєте, мене поражає одне. Перше, що ніхто не хоче задуматися, чого не назначають професіонального фахівця на посаду захисту вітчизни, викладача в школах або ліцеях. Вони
назначають спортсменів, географів, як кого хочете. Тільки на військову професіональну людину. Діти зовсім не отримують той досвід, який необхідний їм перед Збройними силами. Давайте до запитання. Ми зрозуміли цю думку. До запитання давайте. Запитання таке. Коли це переглянуть і до цього серйозно будуть ставитися? Угу. Почули вас. Почули. Панове, прошу, будь ласка, пане Ігоре. Дійсно, мабуть, є така проблема. І треба, правди в очі дивлячись, підтвердити. Є предісторія така, що ми пам'ятаємо на початку незалежної України, взагалі після радянських часів. В радянські часи була відповідна підготовка в школі військова, як правило, займалися саме військовим, про те, мабуть, і була розмова. Але, на жаль, такі пацифістські підходи загальні в державі, в молодій в нашій на початку, відомо, що не тільки виховання в школі, а взагалі відношення до Збройних сил, фінансування на рівні 1% валового внутрішнього продукту, який означає, що це безумовно поступове зниження потенціалу, якщо не сказати руйнації Збройних сил на протязі 20 років. Тобто в цілому як ідеологічний підход до безпеки і до побудови Збройних сил України, так і до всебічного забезпечення. В першу чергу фінансове, від чого можна відштовхнутися і далі реалізовувати. Ситуація змінилась з початком війни. Війна вчить. Але розраховуємося, на жаль, з життями наших громадян, військовослужбовців, наших патріотів, в першу чергу, з 2014 року. І тому зрозуміло, що зроблені висновки, змінюється ситуація. Не скрізь і не завжди, я не знаю, чи був ця людина, телеглядач, який звертається в останні часи в тих же школах, ліцеях, гімназіях і таке інше. Тобто там з цього приводу ситуація покращується. Безумовно, поки ще не так, як хотілося, незважаючи на те, що вже 4 роки війни йде, але, зрозуміло, по настрою, тобто, на мій погляд, сформувалось суспільство нове, сучасне в Україні, і, мабуть, воно йде попереду державних структур, вони більш консервативні, але в цілому зрушені є, працюють над цими. Різні структури і представники Міністерства оборони, і державні структури взагалі, структури сектору безпеки і оборони над цим. Тому покращення буде, але поки в повній мірі воно нас не задовільняє. Ще є дзвіночок телефону. Доброго вечора, слухаємо. Ще є дзвіночок телефону. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Так, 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 говоріть, будь ласка. Я хочу сказати, що саме головне на сьогоднішній день, саме головне задача, основна задача, яка має бути, це захист нашої родини, наших границь. І, звісно, в обов'язковому порядку має бути призив. Но к этим детям, которые идут фактически на войну, должно быть соответствующее отношение, чего в нашей стране априори нет. Если задать вопрос, какая сегодня ценовая политика, сколько они получают, те солдаты или офицеры, которые мерзнут в окопах, копейки, не стыдно носить погонам, погоны генералам и высшим эшелонам власти, когда не человеческие условия, голодные, служат наши солдаты. Почули вас, почули. Дякуємо за дзвінок. Ну, власне, тут в одному запитанні два. Одне стосується контрактників, а одне стосується, власне, призовників. Щодо забезпечення, щодо того, коли людина приходить в військкомат і їй кажуть так, ви можете бути в лавах Збройних сил України. Будь ласка. Дякую за запитання. Дійсно, громадяни, які призиваються на строкову службу, зараз намагаються всіми силами надати їм допомогу. Це і соціальний, і правовий повністю, скажімо, пакет.
Тобто військовослужбовці чи громадяни, які призиваються на строкову службу, відповідно до статті 119 Трудового кодексу України, за ними зберігається, якщо вони працювали, це місце роботи, йде стаж роботи, середньомісячний заробітний плат. Крім цього, при призові громадян виплачується їм одноразова грошова допомога. Ну, в кількості там 3524 гривень, да. От для перших потреб, да. Потім, поки у нас, да, в державі, ну, недостатня, скажімо, зарплата у військовослужбовців строкової служби, це від 154 гривень до 245 гривень. Але повністю вони забезпечені. Почекайте, це суму гривень на скільки? Це на скільки? Це протягом місяця так виплачується. Це строкові служби. Але, крім цього, вони повністю в них. Безкоштовне харчування, при прибутті до військової частини їх повністю забезпечує речовим майном. От, повністю в них все необхідне для того, щоб проходити військову службу. Ще такий один нюанс. Виправите, якщо ні, то спростуйте, якщо так, то підтвердите. Чи впливає освіта на, власне, термін перебування у війську? Тому що мені доводилося на деяких ресурсах читати, що люди з вищою освітою менше часу. Так це чи ні? Так. Скільки саме, якщо можна конкретніше часові ось ці рамки? Тобто зараз, якщо людину призвали до Збройних сил, вона скільки часу буде служити? Якщо він має освіту магістра або спеціаліста повну вищу, він служить 12 місяців. Якщо він має середню освіту, то 18 місяців. Щодо запитання теж шановної пані, яка телефонувала, про, ну, фактично мізерні зарплати в країні, яка воює, в тих людей, ви говорили, так, країна, яка платить найвищу ціну за ті уроки, які не були зроблені. Пане Ігоре, будь ласка. Треба відрізняти грошове забезпечення строкової служби, про яке йшлося, і були під час призову, і потім під час служби. І я хочу підкреслити, що на протязі всього часу війни, 4 років, ну, скажімо, було визначено, і по цей час це підтверджується, що строкова служба не залучається в районі ведення бойових дій. Якщо тільки він самостійно не захоче, не підпише рапорт і не підпише контракт відповідний, прийдя в контрактну службу, це основа наших Збройних сил, він може попасти, перейти вже в нові якості і приймати участь в районі проведення бойових дій. В зв'язку з цим грошове забезпечення строкової служби, які виконують завдання військовослужбовці, так званої в ППД, в місцях постійної дислокації цієї частини, безумовно, відрізняється, вони служать там півтора роки чи рік, як колега говорив, відрізняється від того, що яким чином здійснюється грошове забезпечення в районі ведення бойових дій. Там теж відрізняється під час виконання завдань і так далі. Але забезпечення базове 7 тисяч від 7 і більше. На жаль, я неодноразово про це говорив, що коли не формували, наприклад, постову службу поліцейську, вони починали з 8 тисяч. Я розумію, що у них теж є проблеми. І часи після цього вже показали, які саме. Але при всьому цьому, на мій погляд, неможливо порівняти виконання завдань, але підкреслюю, безпосередньо на лінії зіткнення під час проведення завдань по ризикам як до життя, так і до здоров'я з тим, що відбувається при організації цієї служби, навіть досить високим рівнем криміногенним в нашій державі, все ж, тобто, виконання тих завдань, які роблять поліцейські. Тому з розвитком нашої економіки ситуація, безумовно, буде покращуватися, і є додаткові на цей рік тим, хто служить дійсну службу офіцерському складу, контракти підвищуються. На жаль, поки ще немає змін принципових по пенсіях військовослужбовцям. Є проблема в цілому по так званому соціальному пакету. Тобто це житло, це
пільги чи, ну, взагалі забезпечені не тільки безпосередньо його, але всієї родині, можливо, страхування, як це робиться на Заході і таке інше. В зв'язку з цим і є підхід відносно того, що ми не можемо поки ще перейти повністю на контракт по Збройним силам, і ми, Збройні сили і в державі здійснюється призов, ну, є така категорія, як строкова служба, яка виконує ці завдання в містах постійної дислокації. За рахунок цього висвобождаються, звільняються люди, контрактники, військовослужбовці, які виконують ці завдання там, де в першу чергу необхідно. Угу. Є ще дзвіночок у нас телефону. Доброго вечора, слухаємо вас. І ще раз пробачення у вас прошу. Пане генерал, я вам, ви правильно сказали, я, може, не досказав. Я правда викладаю, ну, понімаєте, як я вам сказав, дуже важко, коли ти викладаєш в чотирьох школах. В чотирьох. Уявіть собі, що на призначають, наприклад, фізрука, захист вітчизни викладають, або географа, захист вітчизни. А ти один не можеш справитися. Чому і кажу, треба кардинально міняти цю деталь. Угу. Почули вас. Почули. Пане Олексію, якщо я не помиляюся, ви згадували, що до прикордонної служби в 2016 році, в останнє, якби... Так, під час весняного. Так. Чому так відбувається? І ось теж з того, що я зазначав, це і Національна гвардія, і Державна служба спеціального транспорту, безпосередньо Збройні сили. Чи може призовник обирати собі, який взагалі діапазон для вільного вибору у призовника? Куди його направлять служити? Куди безпосередньо? Національна гвардія чи, скажімо, прикордонна служба? Поясніть, будь ласка, це. Ну, по-перше, призначення призовників команди здійснюється на підставі, по-перше, стану здоров'я призовника, морально-ділових якостей, ну і побажання. Побажання. Якщо ці три складові співпадають з бажанням призовника, то у нього є максимальний вибір. Тобто піти до Національної гвардії України чи прикордонних військ України. Особливості служби в Національної поліції є таке. Національної гвардії України, що не приймають вони призовників, у яких є татуювання на відкритих ділянках тіла. Угу. Були випадки, були скандали на початку війни, власне, коли в зоні проведення бойових дій нібито були строковики. Зараз цього немає. Як взагалі ось з цією ситуацією? Тому що, ну, я так розумію, що згідно з законодавством, вони там просто законно перебувати не мають. Є. Ну, я вже, та ж генерал, доповідав, що є указ президента, є відповідні розпорядження, що солдати строкової військової служби до виконання бойових завдань в зоні АТО не залучаються. Вони проходять службу в пунктах постійної дислокації. Угу. Я б хотів би повернутися ось до наших бліців, до опитування серед громадян, так, і безпосередньо, що казали там і чоловіки, і жінки, і хлопці. Почути можна було і про дідівщину. Зараз це архаїзм для українського війська, це залишається. І так само, ну, ось про строкову службу безпосередньо ще поговоримо, про професійність безпосередньо тих військовослужбовців, які і не хотіли, можливо, бути у війську. Тому що, ну, не хочу образити жодну з професій, там хтось працює, там, умовно кажучи, програмістом, чи хтось приватний підприємець, і якщо він буде з автоматом, ну, не дай Боже, йому доведеться його використовувати, але він не хотів, не має мотивації, то хоч їх буде 10 проти одного військового, який за покликом серця, який хотів це робити, який навчався цьому і робить це професійно. Тобто співвідношення навіть сил в професійному такому еквіваленті зовсім такі різні. Чи погоджуєтеся з цим? Так, боже, дивіться, зараз крайніх 4 роки, да, під час в навчальних центрах, куди направляються призовники, більшість викладачів, більшість інструкторів, які мають бойовий опит. Угу. Приділяється дуже велика увага навчанню безпосередньо бойової підготовки призовників, які прибули на строкову службу. От, відповідно, там терміни різні проходження в навчальних центрах від місяця до 3 місяців, в залежності від отримання своєї військово-облікової спеціальності. От, і
приділяється дуже велика увага для того, щоб навчити, в першу чергу навчити. Відповідно, якщо людина, військовослужбовець зайнятий військовою справою, в нього вже про інше нічого немає, якихось інших думок. Я трішки про інше. Погоджуюся з вами, що дійсно, якщо людина прийшла в армію свідомо, так, вона хоче служити, пов'язати своє, наприклад, майбутнє з військовою службою. Тут мотивація є, тут зрозуміло, що вона буде займатися. А скажімо, там приватний підприємець, який, ну, якогось забрали до війська, ну, навряд чи він з таким захопленням, запалом, з розумінням того, що це його майбутнє, буде займатися навіть і підготовкою, і безпосередньо вже потім навіть служити. Він буде рахувати собі дні, коли це все закінчиться. Ми по бажанню, в першу чергу, багато беремо призовників. І враховується їхнє, як сказав Олексій, да, їхнє бажання, до яких військових частин, за яким напрямком, до яких родів вони будуть направлятися проходити службу. Це не обов'язково бути там командиром там відділення чи механіком-водієм. У нас велика кількість спеціальностей військових, де можна себе проявити. І враховуються безпосередньо навики, спеціальність цивільна, яка в нього була до призову в Збройні Сили. Зрозуміло. Є ще дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно. Прошу, будь ласка, говоріть. Говоріть, не слухайте телевізор, а говоріть з нами, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, добре, я взагалі зараз відповім. Ось ви говорите про весняний призов. Стоять ці шановні пани. Будемо говорити з того, що набирають резервісти, останні повідомлення. Широкий лад Миколаєві. Страшні умови. Набираєте ви дітей, які повинні йти захищати батьківщину. Да, можливо, вони в душі патріоти всі. Чому вони не йдуть до війська? Чому вони ховаються? Тому що унтер Пришебейкін в українській армії досі живе. Є ще приклади. Не будь ласка, коротко, бо небагато часу у нас. На жаль, ну, почули і думку, почули нашого глядача. Будь ласка, пане Ігоре. Ну, з вами треба погодитися, що мотивований громадянин, фахівець, юнак чи дівчина, до речі, значить, виконують завдання, безумовно, більш якісне і ефективне. Це зрозуміло. І тому більша частина наших Збройних сил є саме контрактниками. Тобто це громадянин, який вільно зробив свій вибір. Але в умовах війни, яка відбувається, держава поки не спроможна вирішувати питання тільки за рахунок залучення саме контрактників. Тому мається строкова служба, про яку ми ведемо розмову. І я хочу сказати, крім того, що вони виконують завдання в місцях постійної дислокації і таким чином звільняють контрактників, які вони по закінченні служби відносяться до резерву. Резерву, це так. Дуже важливо. І у нас уже резерв, якщо згадати 14-15 роки, до 14-ї взагалі там батальйони і добровольчі, і збройних сил, і структур силових формувались, дуже мало навчалися і посилали, тому що треба було зупиняти ворога. Але зараз уже, колеги про це говорили, підготовка від місяця до трьох, але не менше місяця. І по закінченню ми маємо резерв, це дуже важливо. І в випадку необхідності це залучається. Крім того, прозвучало в запиті телеглядача відносно служби в резерві. Це ще окрема служба. Показали, що це необхідно. Під час навчань вони залучаються, їм іде там проплата, значить, по ходу за це, значить, то, що він теж заключає відповідні юридичні документи і знаходиться в цій службі. Відносно того, що сучасна служба – це не означає тільки автомат, кулемет, це дуже важливо. У нас в першу чергу йдуть бої, вшли бої, продовжується сухопутні компоненти, але я хочу як представник від повітряних сил сказати, що це, наприклад, дуже інтелектуальний
вид Збройних сил, який насичений сучасною технікою і озброєнням, який потребує, ну, це зенітно-ракетні комплекси, це авіаційні комплекси, не просто літак, який піднімається в повітря, а ціла наземна служба, яка забезпечується ефективне його використання, це локатори, це автоматизовані системи управління і так далі. І тут все це потребує навіть на рівні солдата чи навіть вище сержантського складу відповідного навчання. На відповідну освіту, ну, звичайно, якщо з таким працювати. Експлуатації дуже коштовної техніки. Сучасна техніка, чим більш вона сучасна, тим більш коштовна. Це зрозуміло. І оскільки, на жаль, поки що у нас найбільша частина – це відновлення радянська техніка, модернізована радянська техніка і досить поки невеличка частка сучасної техніки 21-го століття, яка у нас постійно збільшується. І це добре, працює воєнно-промисловий комплекс, ми поступає весь час нова техніка, всі види Збройних сил, але хотіли б безумовно швидше, тому що чим більше сучасної техніки і озброєння буде поступати в Збройні сили, чим буде менше потреба в кількісній частині Збройних сил. Це зрозуміло. Це світові підходи, і ми тут нічого нового не маємо. Ми просто в важких умовах ведення війни це реалізуємо. Отже, чому багато юнаків бояться як вогню армії? Чи що змушує їх свідомо ухилятися від служби, вигадуючи різні способи? Про це журналісти наші розпитували у них самих. Дивимося сюжет і рухаємося далі. Він просить не показувати свого обличчя. Петро не пішов служити в армію, боявся, що відправлять на передову. Службу не вважає марною втратою часу, але переконаний, значно більше користі від нього буде в цивільному житті. У свої 25 працівник однієї з фінансових компаній вже виховує двох дітей і чекає на третього. Дізнається, наважитися на багатодітну сім'ю його спонукала саме армія. Я зрозумів, що в армію мені йти вже не варіант. І тоді, значить, ми з моєю любимою жінкою на той момент решили, что нужно завести еще хотя бы двоих. Ну и теперь у меня еще один ребенок, уже двое, и третий вот. Жена беременна, скоро на подходе. Хотя семья пусть будет большая, чего уж там. І це не єдиний привід відкосити від армії. Торік Вінницю приголомшила історія юнака, який у 22 роки взяв шлюб з двоюрідною бабусею, старшою на 60 років. Саме це і звільнило його від армії, бо він офіційно став опікуном інваліда першої групи. Такі оригінальні історії – речі винятки з правил. Держава надає юнакам чимало законних способів уникнути служби або принаймні її відстрочити. У разі навчання у виші, догляду за непрацездатними батьками, дружиною чи дитиною-інвалідом або за станом здоров'я. По здоров'ю не прохожу. А якби підлягали, то пішли б? Ну, не знаю. 70%, що, мабуть, ні. Тому що условій немає нормальних. Я ще в совєтській армії служив, там було нелегко, можу сказати. Якщо хлопець хоче відкупитися від служби в армії, то лайно, а не хлопець. Чоловік має пройти армію. Тим більше зараз є війна, це жорстка, але дуже гарна школа для будь-якого чоловіка. Я думаю, що основна маса ухиляється від того, що в них немає належної фізичної підготовки, напевно, і моральної. Вони не мають в собі сили духу. Та мужчина має бути мужчина, має служити в армії, обов'язково. Проблема ухиляння від служби в армії наразі дуже серйозно бідкаються в військових комісаріатах. І їхні працівники не мають права розшукувати та доправляти призовників до дільниць, хіба просити по допомогу правоохоронців. За останні 2 роки лише у Києві до Нацполіції передали 37 тисяч протоколів на тих, хто ховався від призову. Станом на сьогодні з 33 тисяч призовників, які підлягають призову на строкову військову службу, до районних військових комісаріатів для проходження медичного огляду та визначених ступенів придатності з'явилося всього 1884 особи. Відібрано в команди тільки 258 чоловік. Але і ці вже починають ухилятися, приносячи різні довідки. За першу наявку до військкомату за повісткою ухилянт має сплатити 120 гривень штрафу. Наступного разу доведеться віддати максимум 255 гривень. Поважною причиною, через яку юнак не може прийти до військкомату, можуть бути тільки форс-мажорні обставини, стихійне лихо чи смерть близького родича. А за ухиляння від призову юнакам призовного віку, нагадуємо, це від 20 до 27 років, загрожує уже не штраф, а ув'язнення до 3 років. Оксана Цибуля, Микита Морозов, телеканал Київ.
що ж, будемо продовжувати. Пане Ігоре, стосовно, ось теж згадували наші глядачі в своїх дзвінках і ось так само в сюжеті, чомусь побоюються відповідних умов. Ну, ось там дівчина сказала, що бояться, бо не готові фізично, але ну, підготують. Але щодо умов, на які умови, згідно з законом, має право розраховувати призовник, а відповідно потім і солдат? Прошу, будь ласка. Ну, під час призову на строку військову службу призиваються до навчальних, направляються до навчальних центрів. Це навчальні центри і Збройних силах, сказав от Олексій, і Національної гвардії, прикордонних військ. Це після навчального центру? Сучасні житлові казарми, сучасні їдальні. Аналогічно, після проходження служби в навчальному центрі, навчання отримання військової спеціальності направляється до військових частин, направляється в сучасні казарми. Відповідно, всі умови для проживання, всі, які необхідно для юнака, як вимоги, всі видержані, от, все є. Угу. Ну, досить часто юнаки, хлопці, які там, скажімо, вже почали працювати, в яких там, можливо, і з'явилася вже сім'я, ну, не йдуть досить часто, тому що бояться, ага, ось мене заберуть в армію, я залишуся там, можливо, без роботи, а можливо, там і не дочекається його кохана, чи ще щось. Причин багато, але стосовно роботи і майбутнього, тому що, ну, ось, безпосередньо ті, кого запитували наші журналісти, неодноразово наголошували, що ось, а що ж буде далі? Давайте ще раз нагадаємо про те, якщо, ну, от, приклад, людина працює на підприємстві, там, скажімо, державному, ну, напевно, що з приватним підприємством складніше буде, так? Ну, ось з державним, ще раз, гарантії, які залишаються, і якщо вони безпосередньо потім, коли людина повертається, не виконуються, їх немає, наскільки в судах, скажімо, можна довести, що ось це моє законне місце і так далі. Прошу, будь ласка, пане Олексію. По-перше, в 119 статті Трудового кодексу визначено, що за призовником залишається робоче місце та середня заробітна плата. Жодних домовленостей роботодавця з призовником відбуватися не може, чи якщо, скажімо, там уже... Призовнику потрібно тільки віднести до повістку, що він призваний на строкову військову службу. Потім керівник підприємства отримає від військового комісаріата наказ про те, що він призваний. Призваний на підставі цього наказу. Він залишає робоче місце за даним призовником. І після проходження їм строкової військової служби, він зобов'язаний його взяти на те ж місце, подальше працювати. Ну, свій цікавий момент, сказали, що не можуть служити в Національній гвардії люди, в яких є татуювання, так, ну, їх можна візуально помітити, да, одразу. Так, є відповідні вимоги. Щодо умов, за яких людину не беруть на службу ні до Національної гвардії, ні Збройних сил. Вже теж і згадували про відповідальність в сюжеті, але якщо ось окреслити так тезово, за яких умов людина не потрапляє на службу до Збройних сил України? По-перше, є відповідна стаття закону, це 18 стаття закону України про військовий обов'язок і військову службу, де визначено, хто не призивається на строкову, звільняється від строкової військової служби. Угу. По-перше, це громадяни, які визнані районною призовною комісією непридатними до військової служби, строкової військової служби. По-друге, тим, яким на день відправки до військ виконалося 27 років. Також громадяни, які мають батько чи мати, чи брата, родича, який загинув або отримав інвалідність під час проходження військової служби. Потім громадяни, які закінчили вищу освіту, яким присвоєно первинне офіцерське звання або спецзвання офіцера. Також громадяни України, які мають судимості для позбавлення волі. Пане Ігоре, згадували сьогодні вже, що, ну, на жаль, Україна не може відмовитися поки що від строкової служби. Скільки часу потрібно, на вашу думку, і як ви вважаєте, чи взагалі потрібно відмовлятися? Скільки часу на ось цей перехід повністю до контрактної служби з огляду на війну, з огляду на економічні наші негаразди чи, власне, незадовільні темпи, варто було б, можливо, краще сказати так. Скільки потрібно часу для того, щоб Україна могла відмовитися від строкової служби?
На мій погляд, тут впливає декілька чинників. В першу чергу, ми фактично ведемо четвертий рік війну. І до тих пір, поки вона не закінчиться, в такому вигляді гібридному, але все ж це війна. Говорити про те, що відмовиться від цього, дуже буде складно. Це по-перше. По-друге, потрібен економічний розвиток соціальної сфери для того, щоб був сформований гідний соціальний пакет, про який ми сьогодні вже говорили, який би зацікавив наших громадян, які б йшли в більшій кількості, були мотивовані в Збройні Сили, і тоді в цілому це дозволить перейти на контрактну армію повністю. Хоча я повинен сказати, що досвід Збройних Сил, організації питань сектора безпеки і оборони інших розвинутих держав в світі, в Європі, наприклад, Німеччини, інших деяких держав, говорить про те, що по умовам, які складаються в державі конкретно, які складаються по ситуації в світі, в Європі, навколо цих держав, вони приймають рішення і при необхідності повертаються частково, в тому числі, до строкової служби. Тобто це не таке наше ноу-хау, це вимушений крок для того, щоб подолати ту ситуацію, в якій знаходиться зараз наша держава. Пане Олексію, стосовно призову, стосовно контракту. Чи може, скажімо, призовник, який, ну, його призивають так служити війську, а він, наприклад, хоче підписати контракт. В такому випадку він має право вибору іти підписувати контракт, чи йти служити вже строкова служба? Так, так, він має право підписати контракт. Що... До речі, з 18 років в законі визначений призивник має право прийти до військового комісаріату і бути направлений до військової частини для підписання контракту. Тобто дуже важлива різниця. Якщо ми призиваємо на строкову, ми робимо це, ну, держава робить з 20 років, згідно указу президента, але це підзаконний акт. А в законі сказано, що призивати можна з 18. І тому, якщо у юнаків він все рівно дивиться по своїм планам життєвим, що він буде служити, йому краще після школи, наприклад, піти і відслужити цей термін, він може піти в військкомати, написати заяву, поки ще не військовослужбовцем, стати військовослужбовцем, служити, значить, відповідно контракту, ну і навіть може вирішити, скажімо, на ту ж строкову, скажімо так. Але це добровільно. Ну, але як ми з'ясували, то ті, хто проходять строкову службу, на передову не їдуть. Ті ж, хто підписав контракт, тут яка ситуація? Після навчання може бути, це не означає, що він підписав контракт, прийшов в підготовку і одразу буде кинутий там на передову. Це він поступає в частині, в частину, а частини у нас є там підрозділи, батальйони, дивізіони, частин, при необхідності частка їх безпосередньо в районі проведення поки ще АТО чи в майбутньому військової операції об'єднаних сил, а частка знаходиться в містах постійної дислокації. Тобто не тільки там строкова служба в цій частині, строкові військовослужбовці, а підрозділи, які вийшли на відпочинок, на оновлення підготовки і таке інше. І тому це не означає, що автоматично прямо от так. Він попадає в частину, він попадає в підрозділ, і там його історія буде з історією цього підрозділу, по задачам, які будуть стояти в частині цього підрозділу. Ну, але ну, ще раз наголосити глядачам, тому що досить часто ось такі побоювання є. Ось як ми зрозуміли з розмови, тобто це люди побоюються, ті, хто має служити, це забезпечення, так? Якісного, належних якісних умов, подальшого вже свого життя після, і загалом побоювання є, ось чи не відправлять на передову. Я тут би так відповів, що ми зараз живемо в такому інформаційному насиченому просторі, що якщо були, як ми пам'ятаємо, там 14-й рік, мами, які на блокпостах там і все таке інше, якщо були такі порушення, то там військовослужбовець, так як, а наші мами,
от, люблячі, вони все рівно добилися того, що було по закону відносно сина, якщо б уж були порушення. Але це не робиться, тому ми не бачимо ні мам, ні цих обставин, і робиться по закону. Зрозуміло. Панове, дякую вам за участь у програмі, дякую, що знайшли час до нас завітати. Глядачам нагадаю, що гостями студії були Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Дякую вам. Дякую за запрошення. А також заступники військового комісара Київського міського військового комісаріату, підполковники Олексій Юрчук та Ігор Слюсаренко. Панове, дякую вам за участь у програмі. Ну і що ж, за лічені хвилини піде мова про таке. Отже, в Україні зміняться правила паркування, на які сюрпризи чекати водіям. Також поговоримо і про долю фото-відеофіксації правопорушень. І чи готова столиця до цього технічно. І невідворотність покарання та удосконалені розміри штрафів. Чи поліпшать вони ситуацію на дорогах? Про це за лічені хвилини. Не примикайте.